статися. Якщо ми вилучимо десь в себе крадений велосипед, ми зможемо також подивитися в цю базу для того, щоб вичислити, кого він був вкрадений. Бо багато людей не звертається про крадіжку. Цю інформацію ми в себе накопичуємо. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, номер телефона, марка, модель, номер, колір, ну і примітка. Нам не обов'язково мати навіть прізвище, ім'я по батькові заявника, який хоче нам цю інформацію надати. Тому що, я розумію, це персональні дані, я, наприклад, там не хочу, Богомолу Олександр Миколайович написав, який в нього є велосипед, для того, щоб потім десь хтось ним скористався. Нам достатньо навіть номер телефону заявника, тобто на цю електронну адресу, інтернет-адресу, може бути скинутий номер телефону, марка, модель велосипеда, номер ідентифікаційний, і воно буде обов'язково внесено в базу даних наших. Не дай Бог крадуть цей велосипед, людина-заявник може написати, що я з таким-то номером телефону звертався на таку інтернет-адресу, там є мій ідентифікаційний номер. Ось спитайте своїх друзів, спитайте своїх родичів. Ніхто ніколи номер велосипеду в себе не переписав. Є можливість під'єднати до цієї інформації також і фотографії. Але фотографії – це проблематично. Люди не хочуть там фотографувати, це тяжче. Але отаку інформацію ми розуміємо, що вона нам...